Одесити, миколаївці та херсонці змагалися у стрільбі. На центральному стадіоні відбувся футбольний турнір. Доброго ранку, в ефірі новини на Йому Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Високоточна стрільба з пневматичної зброї, мистецтво маскування, стрільба по рухомій мішені. У Миколаєві відбувся Кубок Товариства сприяння обороні України зі снайпінгу. Ахмет Валяєв представляє Одеську організацію Федерації військово-спортивного хортингу. Він вперше бере участь у змаганнях зі снайпінгу. Хлопець зацікавлений в тому, щоб такі змагання відбувалися в Одеській області. Нам дуже подобається, тому що тут є багато тематик, як маскування, стрільба по мішеням та снайпінг. Кожен чоловік повинен якось справлятися з гвинтівкою та мати якісь тактичні прийоми. Під час стрільби з пневматичної зброї по мішені біля кожного стрілка знаходиться партнер команди. Кожен стрілок має по 5 пострілів. Хлопці на рубежі отримують вказівки від судді змагань. Учасники змагань зі снайпінгу також стріляли по рухомій мішені. Стрілок міг зробити лише 2 постріли у цій дисципліні. Сухі гілки дерев, трава, ґрунт – усе це використовували учасники змагання під час маскування місцевості. Керівник Миколаївської організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел» Сергій Учень каже, такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Дивіться, є таке поняття як снайпер, да? Це люди, які володіють вправно влучною зброєю на далекій відстані. Снайпінг – це мистецтво, пов'язане з цією справою. Просто стрільба на далекій відстані – це лише одна із складових, із ключових, тому що до поняття снайпінгу відноситься належне маскування, вибір позиції, переміщення, зв'язок, розуміння команди. Захист вітчизни – це найпочесніший обов'язок кожного громадянина. Ми переслідуємо те, що ми маємо змогу зібрати і дітей, і дорослих, які об'єднані спільною справою. Це захист нашої вітчизни. У змаганнях взяли участь 8 команд з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Перше місце зі снайпінгу посів Миколаївська організація Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел». Друге місце посіла Одеська організація Федерації військово-спортивного хортингу. Третє місце у Миколаївській організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел-1». Олександр Грець, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 18 дитячих команд, серед яких 2 дівочі, зустрілися на центральному міському стадіоні. Турнір присвячений 111-річчю миколаївського футболу. Олег Фомін – один з 4 хлопців, якого визнали кращим гравцем турніру. Він забив 2 голи на цьому турнірі. Олег має своїх футбольних кумирів. У мене їх 4 – це Едуардо, Фред, Неймар і Хамес Родрігес. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається? Удар, техніка, скорість, перемога, перше місце. Що моя команда зайняла перше місце, оце саме головне. Тренер Березнегуватської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Блоха взяв на цей турнір 12 юних футболістів. Тренер ділиться враженнями від турніру. Перша гра у нас відбулася з командою Чакова, враження дуже гарні, хлопці старалися, видно, що з останніх сил намагалися вигризти перемогу, але футбольне щастя було на рівні на тій половині, то бойова нічия нульова, закономірно. На цьому турнірі грали також жіноча команда міста Миколаєва «Спартак Оріон» проти збірної Миколаївської області. Дівчата грали 2 тайми по 25 хвилин. Футболістки з Миколаївщини вже на перших хвилинах повели у рахунку. Захисниця місцевої команди Руслана Левченко говорить, найголовніше, що матч між дівчатами минув без травм. Насамперед, матч після того, щоб показати, що в Миколаївській області є жіночий футбол, те, що він добре розвинутий, і просто довести людям, що футбол – це не тільки чоловіча гра. Зараз в Україні дуже подобається Олександр Зінченко. Це зірець того, щоб працювати над собою, а в цілому в світі це, я як захисник кажу, що це Серхіо Рамос.
Голова Федерації футболу Миколаївської області Олександр Пасічний говорить про історію появи футболу на Миколаївщині. Перший матч був зіграний, це були англійські моряки проти там миколаївських хлопців. І це було в пресі вперше, там в 1908 році був перший матч офіційний, і ми вважаємо це датою народження миколаївського футболу. Сьогодні фестивальний такий, будуть виділені кращі гравці, це може будуть хлопці, але всі команди отримують м'ячі, по 10 м'ячів від Федерації футболу України, Федерації футболу Миколаївської області. Це дуже, їх дійсно не вистачає школам, особливо сільської місцевості, то вони сьогодні отримують м'ячі і подарунки. Сьогодні не буде переможців, переможці будуть номінальні, сьогодні всі діти переможці, сьогодні свято. Переможцями турніру стали команди дитячо-юнацької спортивної школи Врадіївки, дитячо-юнацької спортивної школи Казанки, дитячо-юнацької спортивної школи Братського і миколаївська команда Торпедо. Олександр Грейс, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.